Дійсно, наукова лабораторія обидвох є колосальною, і тут, я думаю, варто про це поговорити, тому що, скажімо, не будучи священниками, вони зробили, я вже не буду говорити про те, що ще невідомо є, скажімо, загалу, так, але лише хоча б ті книжки, котрі вже вийшли з друку, і ними користуються вчені, не лише в нас тут на Закарпатті, в Україні, але і в інших наукових центрах Європи, Центральної Європи, та й не тільки Центральної, в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і в Російській Федерації і так далі. Ну, дивіться, значить, почнемо з того, що фактично одним із першим таким найбільш успішним проєктом, до котрого приклав руки отець Стефан Бендас, це є публікація, значить, разом із покійним професором Удварі Іштваном в Нєредьгазі, державного перепису, значить, Мукачівської греко-католицької єпархії, значить, за переписом 1806 року. 1806 року. Унікальне видання. Сьогоднішній день. Це державний перепис. Це не шематизм. Це державний перепис. Так, це державний перепис. Зрозуміло, що тут, значить, ну, тут є по-різному, якщо я десь писано. Ясно, що книжка вийшла в Угорщині, в Нєредьгазі, вона написана угорською мовою. Але тут є дуже багато, скажімо, речей. Наприклад, сам перепис, якщо подивитися, це латина в 1806 році, так, це угорська мова. Але тут є описано всі 13 комітатів. Тобто Великої Угорщини, північно-східної частини, є якраз всі 13 комітатів, які входили до складу Мукачівської єпархії. Тобто повноцінна єпархія ще тоді? Ну так, бо до 816 року вона не ділилася. Тобто до виділення Пряшівської єпархії це була одна. Так, площа цієї єпархії, це якраз розквіт Бачинського, епоха Бачинського, це понад 49 тисяч квадратних кілометрів. Це сучасна Словаччина. Тобто єпископ керував територією такою, як сьогодні керує президент Словацької держави і прем'єр-міністр. Ну, я про це хочу розуміти. І зрозуміло, що от видання такої книжки, це є, поза всякого сумніву, величезна праця. Це треба спочатку зібрати. Перекладено нами ще доступно повністю. Ну, це вже інша справа. Тут, на то, напевно, і мали бути задіяні Інститут історії церкви при Богословській академії, який діє, бібліотека, архів. Але вони фактично тільки на папері, вони діють, але там ніхто не працює. Володимир Іванович, я на рахунок того такий трішки, знаєте. От це треба було вже, от дивіться, 90-й рік. Експертна думка, от якщо, наприклад, 30 років пройшло. Університету або інституту, наприклад, навіть той самий русиністики з Словаччини відкриється в Ужгороді, він ті речі зможе робити більш науково, тому що мені здається, що тепер просто немає ініціативи. Він не відкриється за таких умов, які в нас є, він це не відкриє ніколи. Я думаю, все ж таки ми до Європи якось рухаємо, все одно буде європейське законодавство в Україні адаптоване. Мусить бути вже в кінці кінців, розумієте? Це таке, як у Лесі Українки, без надії сподіваюся. Ні, я переконаний, що буде так. Я переконаний, що буде. У 2004 році теж були всі переконані. Пройшло 10 років, у 2014 році знову стали переконувати себе, і тепер знову треба чекати пару років, щоб знову все переконувати. Ми тепер 6 років насправді, маємо. 2004 не від цього залежить, це трошечки інше. Розумієте? Тобто за європейський конструкція неправильно вибудована. Філіал Європейського університету в Ужгороді, в Закарпатті. От якщо би це з'явив. От тоді ці справи, думаю, будуть підіймати теж більш серйозно, бо ми тепер все ж таки, ви про це кажете неодноразово, що ми тепер живемо в таку епоху, розумієте, як в совєтську в тим плані, що деякі факти історії, знаєте, отак, а не було їх. Не було. Як так до 17-го року в Росії історії не було, так і у нас теж. Я думаю, що давайте ми будемо більш детальніше, бо ми не маємо цілого дня тут, можливості такої сидіти. Шкода, що немає на українській мові. Це така справа, розумієте, ви думаєте, що якби вона була на українській мові, вона б дуже багато вдарила і зробила більш розумних людей? Сумніваюся. Я відверто кажу, що сумніваюся. Все одно одиниці бися користували нею точно так же, як і угорською мовою. Я відверто про це говорю. Було як науковий факт введено в сферу таку. Воно як факт є. В кінці кінців тут багато є на латині. Будь ласка, є багато на угорській мові, багато на староруській мові, чи, як ми говоримо, русинській мові. Будь ласка, це можна користуватися. Питання в тому, що наскільки воно зачепляє аудиторії, тобто наскільки воно впливає на все це. Популяризація. Я сумніваюся, що воно є у багатьох істориках церкви у нас на Закарпатті. Такий каталог. Причому йому вже 30 років. Я до цього веду, розумієте? І зрозуміло, що, давайте ми будемо, бо ми дуже філософствуємо нашу цю. Ясно, що, дивіться, потім у 94-му році із Кої Іштваном, був виданий
каталог. Оце вже дійсно є, значить, каталог Мукачівської греко-католицької єпархії 1792 року. Значить, він вже такий у мене доволі, бачите, робочий, одним словом. Значить, тут дуже є велика, гарна ввідна стаття про всі шематизми, значить, про всі переписи, які були, Геадора Стрипського, значить, дослідника, потім є самого Бендаса Іштвана, значить, про всі церковні описи, і якраз він фактично одним із першим говорить про те, як Мукачівська єпархія ділилася отут на Пряшівську єпархію, скажімо, на Орадеамарську, потім Самош-Уйвар або Герла по-румунськи, Гайду-Дорох в Угорщині, Мараморош, значить, в Румунії, яка опинилася. Ну і конкретно потім якої Іштван описує про цей от каталог 1792 року. Він оригінальний тим, що з 18 століття у нас не так багато чого залишилося. От є діаграми, наприклад, теж дуже цікаві. От, подивіться. Він чим цікавий? Дивіться, значить, насправді, фактично до початку 20 століття, якщо говорити про дослідження або про те, що вже могло читачі використовувати, це був єдиний лексикон Loculorum Populosorum Regni Hungariam 1773 року. Що це є? Це ще колись Олексій Петров, відомий російський славіст, на початку 20 століття у своїх знаменитих оцих матеріалах по історії Угорської Русі, значить, в одному з томів він публікує от той перепис 1773 року. Так от, до виходу книжки цієї в 90-му році, цієї в 94-му році, фактично історик міг користуватися з 18-го, початку 19 століття тільки цими трьома речами. А безумовно, що це є унікальне видання, тому що, знову ж таки, є описано повністю всю єпархію, так? І це ті самі 13 комітатів, бо якраз за Бачинського вона була максимально великою, максимально чисельною, там понад 600 тисяч греко-католиків, понад 420 тисяч із них русинів. Ну і фактично, дякуючи цим виданням, до яких, як ви бачите, приклав руки сам отець Стефан Бендас, сьогодні ми маємо можливість користуватися якраз цими. Зараз вже, звичайно, в останні, скажімо, 10-15 років у Ніридгазі дуже багато видається. От, наприклад, виданий перепис 1747 року, 1749 року. Видана канонічна візитація Михайла Мануїла Ольшавського, те, що колись Годенка публікував частково, так і Василь Гаджега опублікував, був по 4 різним комітетам. От, значить, на сьогодні це видано повністю, такий на 700 сторінок величезний том всієї канонічної візитації Михайла Ольшавського від 1750-52 року. Потім є перепис, значить, опублікований 1772 року, навіть, виявляється, і такий був ще раніше за лексикон Loculorum. Ну, відтак, в 80-х, 90-х роках і аж до початку 20-го століття, от у Ніридгазі, це вища школа, значить, греко-католицька вища школа, яку зараз очолює ректор Томаш Вейкшев, вони дуже багато працюють якраз в цій царині. Зрозуміло, знову ж таки, вони видаються угорською мовою. Ну, ясна річ, тут не може бути нарікань чи дорікань. Це видається в Угорщині, і, зрозуміло, вони українською видавати не будуть чи для українського читача. От я тому і кажу, що для того і повинні бути такі інститути, які існують при єпархії, мають бути фінансові влиття і фінансова підтримка, однозначно так, значить, для того, щоб ці всі речі перекладати. Бо інакше вони є, от використовуються одним-двома істориками, а для більшості вони що? По-перше, вони взагалі не знають люди, що такі речі вийшли колись, і їм вже по 30 років. Тобто вони вже є доступні. Це не в архів треба йти, це вже воно є. А друге, мовний бар'єр. Мовний бар'єр. Ну, так для того треба перекладати. Так, це перше. Ну, по-друге, ви самі знаєте, що доля отця Даниїла останні роки, але мені отець Даниїл дуже мені цим імпонував, для мене приклад був взагалі. В тому, що його теж не цікавило то, як на нього дивляться і що про нього думають. Він хотів робити і робив. Він мав такі плани, знаєте, мав би ще часу, він би зробив ще отець Даниїл, навіть в систематизації, в тих різних речах, що далі тепер продовжують. Його не інтересувало з тим, але ви самі бачите, що ми зараз отця Даниїла трішки торкнемося, чи що отець Стефан? Ні, ще Стефана. Отець Стефана, так? Бо що з отцем Даниїлом то таке. Отець Стефан, до речі, теж отець Стефан, дивіться, от я вам одне речення, отець Даниїл колись мені дав таку десь біографію, знайшов свого батька, що він там описує себе, так? І от його тато пише, за 7 травня 45-го року. Цитата, да? Це. Я був свідком того, коли відповідна комісія відібрала всю русинську і антирадянську літературу, газети, журнали, винесли в парк біля єпископської резиденції, де тепер лабораторія УЖНУ. Далі
внаслідок чого зібралася декількокубова така гора. Вони облили бензином і запалили. Отець Стефан Бендас. Я стояв і плакав біля того. Що наше насліддя, наша література гине, і що таке ставлення до неї відтепер буде. Я думаю, що той момент в житті теж створив теж Стефана Бендаса, котрого ми далі знаємо, і те, що він далі робив. Я думаю, що в той момент, може він планував далі своє життя і не зовсім так, не мішки переховуючи і не наражаючи себе на якийсь на збиток життєвий, але для того, щоб зберегти то насліддя, стати біля тих книг, які горять, і людина починає тоді розуміти, що якщо вона мені попадає в руки, я можу щось зберегти, щось відкласти, так Господь дає, що то я можу зробити. І людина вже міняє не трішки свої плани, а може і зовсім міняє свої плани. Він, стоючи біля тих книг, котрі горять, і так само, знаєш, тут на Петлівці у нас тут було, на Закарпатті все було в тих таких, знаєте, не знаю, як правильно українською сказати, стоси. Польське слово. Так і буде. Книжки горять по цілому Закарпатті, і людина тоді міняє і починає інше робити. Попадає в лагерь, а з лагеря пише, як книжки. Не пише, як там малий, чи добре росте. Ми про це вже говорили. Оце точка така, думаю, що теж... Та дякувати Богу, що ці ще книжки не перепалені усі. А щось змінило сильно? Я думаю, що змінилося те, що... Розумієте, раз вони написані на угорській чи на російській мові, чи вони написані антиукраїнські теж. Тобто зараз би це так все сприймало однозначно, бо ми бачимо, що це відбуває зараз. Вони є. Отець Даниїл дуже хотів, знаєте, що тато хотів, щоб де вони потрапили в бібліотеку, але не будемо там оцінювати, хто влазити, де вона мала бути по замірам Стефана Бендаса, ізначально то знаходиться вся його спадщина. Сьогодні, на жаль, не може, я надію, що колись буде, що виповниться воля його, бо якщо він так хотів, що може колись воно буде доступне. Те, що тепер так кон'юнктура сложилося, що це не є можливе або навіть неприйнятне є, ви кажете, чому не перекладається? Навіть те, що є перекладено. Бажано є так, щоб воно не було. Тому сьогодні бібліотека не там, де мала бути, це Стефана Бендаса, тому що в тій бібліотеці, в тім місті не бажали, щоб вона була. Розумієте? Щоб вона була і щоб вона була відкрита, так як ви кажете, щоб люди могли користуватися. Ви частково відповідаєте на моє зауваження, що добре, що вони ще не спалені. Так, і от в якийсь момент, коли ми з отцем Данилом спілкувалися, мені так доля склала, що я навіть півроку жив в будинку одному з отцем Данилом, в тій п'ятиетажці. З тим. Бував у нього вдома, ви, напевно, теж були вдома. Да? Я був один раз в нього вдома на квартирі, один раз був у будинку цьому маленькому. Я і там бував, знаєте, з тим. Мені колись треба було якісь книги, і він каже, йдемо, сідаємо, їдемо. Він там тримав книги в основному, я там теж у нього був щось, він мені... З Моріканиною жили. Не скажу, що він мені там шукав, але він знайшов. Але там, де жили, то все теж було в книгах. А там, де було, то... Там так треба було проходити. То моє улюблене. Я студентських часів пам'ятаю професорів самих найбільш поважних, котрі, знаєте, у них таке була кімната, і до тієї кімнати такий проход. Він був такі тунелі зовсім. Отець Данил був така сама людина. Показую цю книжку, наступну. Хто про неї знає? Отець Стефан Даниїл написав книжку про період Мукачівської греко-католицької єпархії 1818-1849 рік, тобто від утворення Пряшівської єпархії і до революції «Весна народів», яку ми знаємо. Взагалі ця епоха, якщо ми будемо відвертими, не досліджувалася майже нікому. Здавалося, це вже початок 19 століття, тобто перша половина 19 століття. Він присвятив їй окрему абсолютну книжку. Це територія, яку єпархія має сьогодні, крім тих трішечки комітетів Березнянського району, що в Словакії лишилось кусочок? Ні. Дивіться, по-перше... Це вже без Пряшівської? Пряшівська відійшла, але Земплін комітет розділений наполовину був тоді. Тому те, що ви назвали, скажімо, до Михайловців, Собранців, тому що це все належало Мукачівській єпархії. Це вже тепер тільки радянські часи. Воно належало аж до 48-го року. Тобто воно входило до Мукачівської єпархії. Формально там, опять ми перескакуємо, бо розумієте, воно в 20 столітті, не зрозуміють. Там був Антон Тинк, спеціальна адміністратура апостольська, в 38 році утворена для нього, бо не міг єпископ там керувати. Це зовсім інші речі. Я говорю про 19 століття, першу половину. Я до того веду, що у нас так прийнято було, що взагалі по цьому, скажімо, досліджень фактично не було. Нормальних досліджень по окремим, бо тут взято лише 20 років, трошки більше. Під яким углом? Під яким аспектом це дослідження? Це єпархія, повністю вся єпархія, її структура, як священники, опис. Адміністративні речі більше, так? Все абсолютно. Можна глянути? Це більше адміністративні речі століття єпархії, Получається, більше, ніж століття, 120 років. Менше, так, 18-49.
20 років. Чекайте, ні, то наоборот. 1848. той пише. Ну, це років. період революції. Ні, 848-948. Період революції. Самої революції. Пише 848-849. Так кажуть, тільки період революції. Один рік. Період революції. Але у книзі йдеться від єпархії Пряшівської, яка вже відійшла, така передумова, і потім про один рік. Так, на сьогоднішній день Це надзвичайно цікаво. у нас є лише монографія Йозефа Молнара, знову ж таки в Берегові вийшла угорською мовою, не в Берегові, в Ніридгазі вийшла угорською мовою. Так? Тобто у нас немає досліджень по цьому також. Спеціалістів повно, а досліджень немає. Книг немає. Ну, от ця книжка теж унікальна. Це оця Стефана. Значить, я думаю, що про неї багато хто вже знає. Значить, це є опис парафій і каталог священників відповідно до місць локацій угорською і сучасною українською мовою, де вони знаходяться, в яких районах. Так? І тут теж, починаючи від 18 століття і до 1949. Отакий от каталог. Повний каталог про, значить, все в конкретному селові, скільки було священників, хто був за ким. Це та от картотека, це частина тієї картотеки, яку фактично, значить, це від початку, я вона бачу, залишається. Тут коли можна, від 720 років. Так, бо звідки були докази. З якого моменту були докази, джерела, з того часу, значить, тут йде. І до 1949 року. Інститут є тепер фонд Бендеса. Вона теж мала б, про фонд зараз, бо він тільки тепер створений, рік тому. Але має бути інститут Бендеса. У нас має бути вже давно тут Європейський Союз, але ж його немає. То таке справа. Це ви так вважаєте? Я живу вже в Європейському Союзі. Ми так само живемо в Європейському Союзі. Трішки в реальність виходжу на двір подеколи, а так от перша книжка, яка дійсно буде відома нашому читачеві, я не буду казати українському читачеві, взагалі сучасному читачеві. Це є книжка, значить, священники, мученики, свідки вірності. Значить, книга, яка фактично стала таким, скажімо, своєрідним бестселером. Так? В 1999 році вона, значить, вийшла. Це тому, що вона але знову ж таки, чому? Загальну ідеологічну правильно, бо вона потрапила в тренд, скажімо так. Да? Значить, от з 90-го року, коли почалася реабілітація, вона тривала аж до 93-го, навіть деякі справи були в 94-му році реабілітовані. Зрозуміло, що стало вже можливим доступ описати всіх священників, котрі були репресовані радянською атеїстичною системою. І зрозуміло, що книжка абсолютно інакша. От про тих, про які я говорив, фактично про них ніхто не знає. Це правда. Окремих дослідників, котрі дійсно займаються спеціально цими темами. А оця книжка стала більш відомою. Це своєрідний мартиріум, так, перший мартиріум, опис, значить, мучеництва священників, котрі свідчили, так, значить, вірою, котрі пережили табори, котрі пережили переслідування, значить, котрі перейшли в підпілля. І потім частина з яких дожила до 89-90 року, вони вийшли, значить, відродилися і почали, значить, уже цей вихід із катакомбного періоду церкви. І тому вона отримала такий більший розголос, вона стала популярною. І зрозуміло, що нинішній читач, якщо говоримо взагалі про Бендесів, то він знає 100% про цю книжку. Тим більше, що вона була упорядкована, значить, обома авторами.